Добрий день. Спочатку ми хотіли, щоб ви представилися. Як вас звати? Михайло. Від Михайло. Якої ви організації передаєте цю? Від нашого підприємства Osvar Production. Ми займаємося відеозйомкою, висвітлюємо події, організацією концертів частково. Тобто, здебільшого це. Чому ви вирішили передати нашу? Чому? Тому що кожен допомагає, чим може. Ми ніби гуманітаркою якось намагаємось допомагати якимись речами, там, розхідними матеріалами, різними засобами, тим же харчуванням, якимись обігрівачами і так далі. Тут йшла мова про те, що потрібна машина, машини на фронті, розкладний матеріал. Якось зорганізувались заощаджень з підприємства і вирішили допомогти хлопці. Це Nissan пікап 2004 року, з Литви ми його пригнали. Там. Так само ті машини, які йдуть на фронт, без митних платежів. Викупили, пригнали, зробили техогляд, підремонтували, бачите, помалювали. Сьогодні передаємо вже 18-й автомобіль в рамках того флешмобу, який був місяць тому започаткований. Це підтримка нашими підприємцями, меценатами наших Збройних сил України. Особливо на сьогоднішній день актуальне питання щодо постачання транспортних засобів, особливо високої прохідності вантажних автомобілів для потреб наших військових частин. І я вдячний кожному, хто долучається до цієї акції, зокрема і нашим підприємцям, і в тому числі меценатам, благодійникам. Щиро дякуємо всім разом до перемоги. Ми передаємо цей автомобіль Збройним силам України, безпосередньо йде до 10-ї гірсько-штурмової бригади.